Станом на сьогодні у Закарпатській області коронавірусною інфекцією хворіють 58 дітей. З початку епідемії у нашому краї цю недугу підхопили майже сотня дітлахів. Лікарі кажуть, перебіг хвороби у дітей набагато легший, аніж у дорослих. Проте бувають і серйозні наслідки. Діти в нас лікуються. Діти, як правило, не з важкими формами. Є декілька дітей, які мають, так як при цій інфекції, пневмонії, будемо казати, неважкі пневмонії. Госпіталізують, як правило, дітей більше або з закритих якихось дитячих закладів, де їх не можна ізолювати. Тобто вони без особих клінічних проявів, але потребують все ж таки ізоляції, щоб убезпечити інших оточуючих. І діти з якимось вродженими там проблемами, з другими проблемами. При проявах перших ознак хвороби лікар радить батькам не гаяти часу і одразу звертатися у медустанову. Симптоми звичайної вірусної інфекції, правильно, кашель, температурка, якесь нездужання. Маленькі діти, вони починають гірше їсти, вони починають бути сумливими. Ми бачимо, що це тепер не сезон якихось других респіраторних вірусів, і якщо от така симптоматика з'явилася, якась м'язеві болі у дітей, скаржаться діти на головний біль, на болі в горлі, декотрі діти скаржаться на болі в животі і про нос. Пані Віра каже, хоча перебіг хвороби у дітей проявляється у легкій формі, вони перебувають на стаціонарному лікуванні під наглядом лікарів протягом 2 тижнів. Сама хвороба, якби по важкості стану, вона перебігає недовго, може бути 5-7 днів. Але для того, щоб сказати, що дитина одужала, нам треба більше часу, тому що ми не швидше, чим через 7-10 днів беремо перший ПЛР-тест, чекаємо, щоб він був негативний. І зачасту з першого разу людина не звільняється, дитина від цього вірусу, тоді ми беремо другий тест. Тобто діти в стаціонарі затримуються досить довго, і до 2 тижнів. Також, за словами пані Віри, як діти, так і дорослі повинні дотримуватися однакових рекомендацій щодо карантину. Якщо ви або ваша дитина контактували з інфікованою людиною, потрібно негайно самоізолюватись та повідомити про це свого сімейного лікаря.